Сьогодні до всіх небайдужих звернувся битий горем батько Роговик Микола Миколайович, який благає допомогти його донечці. Дочка пана Миколи, сорока Альона Миколаївна, жителька села Вербівці, що на Заставщині, якій терміново потрібна пересадка нирки. Нирки дівчини ще 14 років тому відмовили, та мати віддала свою, яка до цього часу підтримувала життя Альони. На жаль, таке трапляється сьогодні. Жінка потребує повторної пересадки нирку, яку готовий їй був надати батько. Та, на жаль, нирка батька не підійшла. Я Роговик Микола Миколаївич. Моя дочка пересаджена з ниркою першою. І нирка дала двоє, потрібна повторна операція. Я, як являвся донором, на даний час пройшов тест у Києві. Нирка не підходить моя для пересадки. Нам потрібна пересадка за границею. І потрібна ваша допомога, хто чим, скільки може. Тому що без вашої допомоги я нічого не можу зробити, допомогти їй. Треба дуже багато грошей на пересадку. 14 років пройшло після першої пересадки. Лікували ми за свої і робили першу операцію за свої кошти. Держава нам не допомагала. Я повторююся, нам потрібна друга пересадка. Моя нирка не підійшла. Тому я прошу вашої допомоги. Всіх людей, хто може, хто не може, що треба допомогти мені. Бо на даний час мені дуже тяжко і требується багато ліків для підняття. В неї зараз гемоглобін 25, вона лежить у реанімації і потрібно кошти. Медицина допомагає. Клініка чи може, ну все одно нам треба грошей, щоб і своїх коштів для допомоги дочки, щоб її підняти на ноги і поїхати для пересадки за неї. Їй потрібна донорська почка. У родичів немає нікого, у кожного своя родина, і не кожен може ризикувати сім'ями, щоб віддати свою нирку. За границю це можливо, але потрібно дуже багато коштів. Я прошу вашої допомоги.